У 21-му столітті людина розширює кордони своїх знань про Всесвіт. Наука проникає у природу найзагадковіших явищ. Швейцарська мануфактура Ulysse Nardin вирішила увічнити знання про вплив Місяця і Сонця на нашу планету в астрономічному годиннику. Механізм назвали Moonstruck, що можна перекласти як лунатик, сновида або навіть помішаний. Це перший механічний прилад, за яким можна стежити за впливом сили тяжіння Місяця на припливи і відпливи у Світовому океані. Ексклюзивний репортаж із Ніцци, де відбулася світова прем'єра годинника, який розробляли протягом 8 років. Ніцца зустріла нас чудовою погодою. У порту відомого курорту Лазурового узбережжя красувалися величезні суперяхти і парусні човни. Із порту ми вирушили до вершини гори Монт-Грос, де стоїть обсерваторія Ніцци, побудована у 1879 році. Інженер Густав Ейфель, відомий своєю вежею у Парижі, спроєктував центральний купол обсерваторії вагою у 100 тонн. Саме тут, в обсерваторії міста Ніцца, годинник Moonstruck, або як його лагідно називають «Лунатик», представили широкому загалу. Президент Ulysse Nardin Рольф Шнайдер і годинникар Людвіг Окслін втілили концепцію годинника, який є індикатором впливів сонячної і місячної гравітації на планету Земля. Цей унікальний механізм сконструювали вперше в історії людства. На презентацію нового механізму з'їхалися годинникарі і експерти з усього світу. Вони жваво обговорювали свої сподівання напередодні прем'єри. Тим часом президент Ulysse Nardin поділився з нами таємницями доведення нового механізму до досконалості. Завжди краще, аби кілька перших моделей нових годинників протестували поціновувачі нашої мануфактури. Ось так один покупець із Малайзії зателефонував мені і сказав, що у його країні фази місяця відстають, і ми вдосконалили функцію адаптації механізму Moonstruck до географії планети. Презентацію годинника Moonstruck кілька разів переривали оплесками. Гостям особливості нового механізму пояснював його творець Людвіг Окслін. Це легендарна особистість. У 80-х роках він створив трилогію часу – три астрономічні годинники, які повернули інтерес до швейцарських механізмів у часи шаленої популярності дешевого японського кварцу. Через два десятиліття майстер повернувся до космічної теми. Астрономічні годинники трилогії часу дуже складні, і не всі можуть ними користуватися. У місячному годиннику я все максимально спростив. На циферблаті ми спостерігаємо за сонцем і місяцем, так, як і на небосхилі. Окрім того, що новий шедевр від Ulysse Nardin показує час і дату, Moonstruck є індикатором руху місяця навколо Землі. Водночас годинник показує усі фази супутника нашої планети. Також механізм відстежує рух сонця небосхилом. Гравітація Сонця і Місяця впливає на світовий океан, тож за допомогою годинника можна стежити за припливами і відпливами на нашій планеті. Зокрема, годинник вказує найвищий рівень води за добу, велику воду і найменший – малу воду. Надскладний Moonstruck неможливо підробити, стверджує головний редактор китайського авторитетного видання про годинники «Хронос». Так, я бачив досить якісні китайські підробки багатьох швейцарських годинникових брендів. Однак астрономічних годинників від Ulysse Nardin там немає. Це дуже складні механізми, які показують не лише час, а й рух планет. Щоб їх підробити, треба витратити роки і шалені гроші. Перед Moonstruck ставали на коліна. Цей годинник – справжній астрономічний шедевр, який є символом сучасного етапу розвитку людства. Ми відкриваємо таємниці Всесвіту, і наш інтелект здатний створювати моделі сонячної системи, які розміщуються на зап'ястку.